Доброго дня всім. Я хотів би зробити короткий екскурс всю цю історію, з чого все починалося. Я дуже добре все це пам'ятаю. Отже, ми мали справу з зверненням громадських організацій до міністерства, бо відбувалися пікети зі сторони екологів і природоохоронних громадських організацій. І відбувалася в різних сферах дискусія між мисливцями і природоохоронцями, яка ж є чисельність лося в Україні. Одні називали цифру 1,5-2 тисячі, мисливці називали згідно чисельність лося статистичного бюлетеню 2ТП мисливство становило, декларували 6-6,5 тисяч особ. Тепер я би всіх хотів повернути на засідання Червоної книги, яке відбувалося в Академії наук. І там теж відбувалася дискусія стосовно чисельності лося в Україні. Так? І обговорювалися дві цифри. З одного боку мисливців 6-6,5 тисяч, і з іншої природоохоронців 1,5 тисячі-2 тисячі. Хочу вашу звернути, що в цій дискусії Національна комісія з Червоної книги взяла до уваги чисельність мисливців, тобто 6-6,5 тисяч. Це було перше питання, яке дискутувалося. Друге питання, чи вносити за такої чисельності 6-6,5 тисяч лося в Червону книгу. І Національна комісія з Червоної книги проголосувала так, при такій чисельності 6-6,5 тисяч лось має бути внесений в Червону книгу. Тому дискусія якась подальша, як на мене, є абсурдна. Тобто ми не дискутуємо про чисельність лось внесений в Червону книгу на основі статистики мисливців. Все, крапка.